Міністр енергетики Володимир Демчишин заспокоює – зима буде теплою. А якщо ні, то газ і вугілля є в запасі. Якщо не вистачить, буде спалювати так званий технологічний газ. Переговори з Росією щодо вартості газу тривають. Найближчим часом відбудеться черговий раунд. За словами міністра, 1000 кубометрів газу для нас може коштувати 252 долари. Але така ціна не ринкова. Росіянам для того, щоб протранспортувати через цілу Україну і продати нам, по суті, газ на західній кордон, на західному кордоні, треба було нам заплатити транзит. Тому в нас нормальна пропозиція до них. Шановні, ми готові вам платити ринкову ціну, європейську, але вона не може включати транзит, тому що дотранспортувати до західного кордону, ви повинні були б нам же ж заплатити цей транзит. Терор газом – улюблене заняття Росії у відносинах з Україною. Ще задовго до її військової інтервенції. А відверта маніпуляція з приводу того, скільки газу ми нібито зобов'язані купувати на рік і яка його ціна, взагалі ставить Україну в ситуації, коли вона апріорі щось винна сусідній державі. І це при тому, що найбільшому газовому монополісту РФ «Газпрому» нікуди дівати видобутий газ. Да, Миллер доложил Путину, что вот 617 миллиардов кубов газа в прошлом году смогли добыть, как получить, да, что, нет, как же он сказал, способно ежегодно получать, способно, не способно, я не знаю, мне кажется, это все бред, а вот реализовать смогли 444 миллиарда. Не купувати газ у окупанта – це не тільки перестати фінансувати російську армію, але й вирішити проблему власної енергетичної незалежності. Однак абсурдно не розглядати альтернативи поставок палива і обкладати все більш високими податками власний видобуток. Кроме самої війни, нет нічого більш важного, ніж енергетична незалежність України. Україну Бог наградив ресурсами і углем, и построили ядерную индустрию, да, и есть и нефть, и газ. И убивать домашнее производство, внутреннее производство, особенно газа, облагать этот сектор гораздо более высокими налогами, чем сейчас, когда на конференции Института Адама Смита, на которой я выступал, как раз по вопросу энергетического баланса Украины. И я этим занимаюсь много-много лет. Я занимался и Казахстаном, и Азербайджаном, и Украиной, и Россией, и так далее. Это нонсенс. Податкове навантаження на газодобувні компанії збільшилось більше ніж у два рази, що вже стало катастрофою для даної галузі. І вже перші результати. Сектор видобутку втратив інвестиційну привабливість, так як буріння більшості газових свердловин глибиною понад 3 кілометри стало економічно необґрунтованим. Мы получим не плюс 1 миллиард кубов, а минус 1 миллиард кубов. Это примерно 600-700 миллионов долларов валютной выручки, которая уйдет из страны безвозвратно. В гривнах это примерно от 12 до 15 миллиардов гривен. Вже зараз можна констатувати, що дії уряду призвели до скорочення обсягів видобутку природного газу в Україні, збільшення залежності України від імпортного природного газу, недоотримання державним бюджетом України мільйонних надходжень, погіршення платіжного балансу і, як наслідок, девальвації гривні. Якщо ми не будемо звертати увагу саме на нашого видобувника, ми будемо кормити іншого. Ми будемо кормити росіян, звичайно, ми будемо кормити «Газпром» і всіх наших ну, скажімо так, ті компанії, які не мають навіть морального права зараз поставляти газ на нашу територію. Якщо уряд все ж відмовиться піти на зустріч газодобувним компаніям і знизити рентну ставку, прогнози для галузі вкрай невтішні. Тільки в умовах сприятливої регуляторної та інвестиційної політики Україна зможе підвищити свою енергетичну незалежність, зокрема зменшивши, а з часом і відмовившись від імпорту газу. Було 23 роки, коли це все потрібно було робити. Україна повинна вибудувати власну енергетичну незалежність.